ніж у спину та фатальне купання. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Пожежа на узбіччі. У селищі Спаське Дніпровського району сталося займання легкового автомобіля. На місці рятувальники встановили, на узбіччі дороги горить опель. Вогонь охопив моторний відсік та поширився на салон легковика. Внаслідок пожежі знищено транспортний засіб на загальній площі 4 квадрати. На щастя, ніхто не постраждав. Вогонь у будинку. На вулиці Медова у Кривому Розі загорівся будинок. Вогнеборці встановили, з даху двоповерхового житлового будинку вибивається полум'я. Надзвичайники потрапили всередину будинку та приступили до гасіння займання. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку на другому поверсі, дах та перекриття. Загальна площа пожежі 80 квадратів. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Фатальне купання. У селищі міського типу Обухівка Дніпровського району чоловік пішов купатись у річці Оріль. На берег, де лишилися його речі, він не повернувся. Рятувальники обстежили водоймище. Також було оглянуто берегову лінію. Було виявлено 38-річного чоловіка без ознак життя. Надзвичайники дістали загиблого з води та передали поліцейським. Ніж у спину. У Дніпрі чоловік вбив знайомого через конфлікт. Злочин стався біля гаражного кооперативу у Соборному районі міста. Правоохоронці встановили, у ході конфлікта підозрюваний спричинив знайомому 7 ножових поранень у спину та груди. Працівники поліції затримали зловмисника. З місця злочину вилучили знаряддя злочину – ніж. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні умисного вбивства. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами у соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.